Мир мій даю вам. Роздуми до Слова Божого на вівторок 5-го Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю». Бажання миру є найбільш популярним привітанням на Близькому Сході. «Мир тобі!» Так вже багато століть вітають одне одного мешканці Святої Землі та інших сусідніх народів. Яке значення приховане за цими словами? Єврейське слово «шалом», окрім того, що означає «мир», може означати благополуччя, здоров'я, успіх, процвітання. Слово «шалом» містить в собі багатство усяких благодатей і благословінь, як духовних, так і матеріальних. Ісус хоче обдарувати своїх учнів особливим миром. Миром, який не залежить від зовнішніх обставин. Бажання миру для учнів – це не побажання святого спокою. Це бажання миру навіть тоді, коли навколо неспокій. Мир, яким прагне обдарувати нас Господь, це благодать, яка випливає з серця Спасителя, тому залежить тільки від Його присутності. Коли триватимеш в Господі, то незалежно від того, де будеш і що відбуватиметься навколо, матимеш мир, бо ніщо не здатне відлучити нас від тієї любові, яка є в Ісусі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.